Пасажири міського громадського транспорту не застраховані від нещасних випадків. Отримавши травму під час поїздки у трамваї чи тролейбусі, домогтися грошового відшкодування наразі можна лише через суд, а до того зафіксувати ушкодження в лікарні та звернутися у ДАІ. Виїжджають на місце, фіксують ці всі питання. Якщо є потерпілий, вже працює слідчий. Слідчий збирає всі матеріали, оформляє схему дорожньо-транспортної пригоди, відбирає пояснення, це від всіх свідків і враховує дорожню ситуацію, яка склалася. Далі матеріали направляє до суду. Компенсацію постраждалому повинен сплатити винуватець пригоди у разі, якщо суд доведе його провину. Незважаючи на відсутність страховки, вінничани громадський транспорт вважають комфортним та безпечним. Безпечно, я думаю? Я думаю, що так. Ми довольні транспортом. В принципі, так. Друге питання, що вони після 9 не ходять, оце... В принципі, багато ж нових зараз закупили автобуси, тролейбуси, то якби, вроді би нормально і їзди нормально. Система страхування життя та здоров'я пасажирів в транспорті в Україні немає. Постанова Кабміну гарантує відшкодування за втрату працездатності лише пасажирам за міських рейсів. Певну суму включили у вартість квитка. Максимум, на який може розраховувати постраждалий – 102 тисячі гривень. 100% страхової суми виплачується, на жаль, у випадку смерті. Є три випадки інвалідності. 90% встановлення першої групи інвалідності внаслідок нещасного випадку, 75% внаслідок другої групи, 50% від страхової суми внаслідок третьої групи інвалідності. Крім цього, існує тимчасова втрата на працездатності. Це ті травми, які не дозволяють людині працювати. Лікарняний лист і 204 гривні за день непрацездатності. Застосувати подібний механізм для страховок пасажирів трамваїв чи тролейбусів неможливо, розводять руками експерти. Якщо керуватися добровільним страхуванням, то згідно закону України про страхування, застрахувати третю особу від нещасного випадку, зокрема, третю особу, можна лише за її згоди. Неможливо у кожного на вході брати підпис, що він згоден бути застрахованою особою за цим видом страхування. Ще минулого року Ліга страхових організацій України подала до уряду свої пропозиції, як захистити життя пасажирів. Вважають логічним вираховувати відшкодування постраждалим зі страховки водія. Якщо перевізник, ліцензований перевізник, який здійснює перевезення пасажирів, будь-яких взагалі, протягом бере пасажирів, перевозить їх, протягом свого перевезення, якщо буде станеться якась подія, яка буде кваліфікована, буде нанесена шкода життю та здоров'ю пасажира, відповідно настає відповідальність цього перевізника, і саме ця перевізника в тих лімітах, які будуть по домовленості застраховані, перевізник буде через страхову компанію, страхова компанія буде відшкодовувати цю шкоду. Реакції нинішнього Кабміну страховики чекати не хочуть. У Вінниці запропонували міській транспортній компанії провести експеримент, запровадити щось на зразок автоцивілки для тролейбусів та трамваїв. Тетяна Орлова, Володимир Гірявенко, Вадим Інжиєвський, телеканал Віта.